有，有。Ми майже готові. Все, да. Колись замість Терезо Дентал були дві човіхи, ну, в принципі, там є. Хлопці, заставка вже прийшла, починаємо. Що? Ти готовий? Так. Ром готовий? Всегда готов. Андрій, готовий? Я воль. Я теж готовий. Андрій. Я воль. Говоримо ближче до мікрофону, щоб це, тому що... Да, можна підсунути ще, да. Ми вже в ефірі. Так. Не зрозуміло, що це. Уши. Все. 1, 2, 3, 4, 5. Так, доброго вечора, мирна Україна. Доброго вечора, країна у війні. Доброго вечора, окуповані території тимчасово, поки що. Ждіть, ми скоро прийдемо, надіюсь. Так, сьогодні, як завжди, з вами Тризуб FM, медіаканал «Дерев'яні щити», пряма трансляція у Фейсбук і наш проект «Живемо на війні». Для тих, хто тільки приєднався до нас, це, нагадаю, проект, придуманий групою однодумців, волонтерів, бійців, які тут останні, які від початку до кінця, тут, від початку до теперішнього часу знаходяться тут, в зоні, в так званій зоні АТО. Головний, скажімо, ідейник цього проєкту – це наш Ігор Ященко. І оцей ритуал – це вже... І об'єднання волонтерів Запоріжжя. Так. Так, вже наш тепер оператор в своїй ковбойській шапці Андрій Білонок. Так, подивіться. Привет. Так, що хочу передати. Перше, що хочу сказати, поза минулого ефіру у нас в ефірі була одна гарна дівчинка Наталя. Вона, скажімо, її червоні щічки були, як потім говорили в коментарях хлопці, тільки хлопці, не дівчата. Що каже, що це був чудовий оператор. Ну, санітара таких щічок немає. Ну що ж, тепер нехай радіють жінки і дівчата, а не хлопці. Надіємось так, Наталя і всім команді стоматологів з Рівно, які зараз в дорозі. Всім вам привіт, щасливої дороги. Радні відпрацювали. Так, раді були знайомству, ну особисто я. Так, все інше це вже від Ігоря. Я чого-то не знаю. Так, все. Добре. Тому цей проект «Живемо на війні», він для того, щоб показати всю правду, хоча б не всю, а частинку, що відбувається, що не показують центральні ЗМІ і радіоканали, і також інші медіаресурси. Він для того, щоб люди зрозуміли, які вже там десь далеко, за тисячі кілометрів, зрозуміли, і також за кордоном, Італія, Англія, Франція, Америка, зрозуміли, що тут йде далі війна, що вони, якщо вони втекли за кордон від своїх проблем, так, і заробляють гроші, це не означає, що це їх тут не стосується. Це ще одне. Ось для цього цей проект, щоб ви зрозуміли, в нас йде війна, як то, що не озвучують так, вже більше ЗМІ не говорять по півгодини про те, скільки вбитих, про наступальні операції. Я вас, люди, розчарую. В нас є вбиті, в нас є поранені, в нас наступають, нас відступають просто з якихось то причин. Ми потім поговоримо і вже говоримо в цих ефірах. З цих певних причин вам цього не говорять. Тому є «Живемо на війні». Пане Юр, скажіть, які території спочатку, щоб я не помилився, наше радіо Тризуб FM охоплює, так? І хто мусить бачити тут, хто на Донбасі може нас слухати? І хвилю, яку скажіть, хто ще тільки зараз почав слухати нас, щоб налаштувались? Радіо Тризуб FM, он логотип, воно. На хвилі 97,5 МГц розповсюджує цю правдиву інформацію. Мар'янка, Красногорівка, Селідова, Курахова, Авдіївка, Карлівка. Так, саме Карлівка. Прилеглі села,
Десь радіус від Карлівки 35-40 кілометрів, залежно від рельєфу місцевості. Тому, будь ласка, слухайте нас, приєднуйтесь до нашої команди, задавайте питання, дзвоніть, пишіть, пишіть в Фейсбук. Гості наші – це неординарні люди, це всі цікаві історії. Тому, якщо ви маєте якісь запитання, каверзні запитання. Каверзні, неважливо, які, щось у вас в голові є, якісь питання, на які ви не знаєте ще досі відповіді, то ми сподіваємося, що зможемо вам допомогти ці відповіді. Не мовчіть, не просто ставте лайки і там це, а якщо вас реально цікавить. Я зараз представлю людину, так, і цей. До речі, ось то, що сказав пан Ігор, так, це стосується жителів Донбасу. Виключаємо Сєпер ФМ, Сєпер ТВ. Вже вистачає слухати нам діди воювали, бабки помагали, так? А слухаємо реальну історію, що відбувається зараз тут. Так, отже, гість нашої програми Роман Куржов, так, заступник керівника цивільної військової адміністрації міста Красногорівки. Пане Романе, доброго вечора. Так, пояснюю так в чотирьох словах. Заступник керівника цивільної військової адміністрації міста Красногорівки – це дуже велика шишка, велика людина, скажімо, яка, хто знає, Красногорівка – це у нас знаходиться в Донецькій області, на лінії вогню прямо відбуваються всі ці баталії, Красногорівка постійно під обстрілами. Пане Роман, за скільки кілометрів Красногорівка від Донецька, там від цих? Ну, смотря як считать. Ну, 30... від району, скажімо так. Ну, раніше з Красногорівки до Донецька маршрутка до центру заходила до 15-20 минут. Ну, ось бачите, так, тут ми більше... По суті, це городська окраїна. Так, да, городська окраїна, і Донецьк видно з Красногорівки. Так, а скільки, до, скажімо так, від Красногорівки до цих ублюдських позицій? До... Ну, з самого крайнього нашого ВОПа, який знаходиться на окраїні міста, порядка кілометра. Ось бачите, людина, яка знаходиться за кілометр від цих, ну не буду матюками говорити, тому що мені сказали $100, до речі, $100 щасливої дороги, чи знаєш, ти приїхав, він сказав, що буде мене штрафувати, тому сьогодні ефір без матюків, ну якщо вже таке вирветься, то сорі тоді. Отже, Роман Коржов, наш гість. Будь ласка, всі, хто нас бачить, хто слухає, це ще раз повторюю, на радіо Тризуб ФМ, у Фейсбук, на медіаресурсі «Дерев'яні щити», задаємо запитання, всі цікавляться. Ось людина, яка там безпосередньо, на лінії вогню. Тому, будь ласка, не дивимося сайти, не там не перепощуємо чиюсь брехню, чиїсь ідіотські замисли і ще там щось. А прямо зараз запитуємо, що нас цікавить. А ми, відповідно, будемо цю розмову підтримувати. Пан Роман. Розкажіть нашим слухачам, глядачам, як все розпочиналося, ваша військова кар'єра, як ви стали заступником керівника взагалі, про ваш військовий шлях? Ну, по поводу кар'єри, це, звісно, громко сказано. Началося це все з 14-го року, ну, в принципі, як у многих. Взагалі, до всіх цих подій я був пацифістом, для мене оружие це, ну, було щось страшне. Вот. Ну, потом Майдан, и когда уже в августе погиб мой друг, ну, не друг, мы с ним одноклассник, одногруппник, комбат батальона Херсон, Старчеус Руслан. Это была, наверное, последняя капля, которая вот повлияла, и я ушел в военкомат. Жена не знала, я уже пришел домой с повесткой, говорю, надо поговорить. Він говорить, ну що ж, ну іди. Надалі пан Роман представник міста Дніпра, щоб із Дніпра і цей. Вот. І попав в 20-й батальйон. Тоді це був ТРОшний батальйон, ну, територіальна оборона. Да. І попав в Красногорівку сразу ж. Тобто наш батальйон в це время вже стояв здесь, попав в Красногорівку, поселився на той окраїні, де я зараз теж недалеко живу. По старим містам пішов. Вот. И все. Так. И началась военная кар'єра. А от ви попали в Красногорівку, вас, ну, скажімо так, призначили вже заступником керівника? Чи ви ще спочатку були... Ні, от в 20-ки я прослужив більше, ніж півтора года. Ось оце, я думаю, що да, це цікаво. Все це время 20-ка проходила, і було у нас і Авдіївка, були і Пески. От я фактично з Песок 6 февраля був назначен заступником керівника військово-цивільного. 6 лютого якого року? 16-го. А, ви 16-го року, так? Да. Тобто ви вже другий рік на цій посаді, скажімо? Ну, практично, так. Да. Дивіться, ви зайшли в Красногорівку, потім проходили Піски, Авдіївку, там цей. Вбили вашого знайомого, вашого друга, вашого побратима. Це було останньою хвилою, що змусило вас взяти в руки зброю. Що
Ви самі пам'ятаєте, коли побачили першого вбитого нашого українського солдата? Коли не почули, а побачили, які відчуття у вас були? Ну, это было как раз Красный партизан. Наш блокпост был разбит. И капеллан наш, Дмитро Поворотный, как раз забирал тела. И, ну, я их встречал на нашей стороне. И там был спектр чувств. И злость, и обида. Но вина, наверное, больше всего была. Тобто ви не жаліли, що все-таки взяли в цей момент, знаєте, коли є ось... Дружина каже, типу, ну навіщо ти це зробив, там пускає, ну щоб нема кому воювати, та ну тобі там потрібно, цей, ну все рівно хвилюється, так це з другої сторони можна її зрозуміти. Але коли, от до чого я це веду, що дуже багато наших хлопців, коли бачать цей, вбитих своїх побратимів, їм тоді вони, оця, як ви кажете, злість, так, і це, і що вони розуміють, що шляху назад немає, що я зробив правильний вибір і... Ну, в принципі, так, да. Ну, якщо повернутися в 14-й год, я би пішов точно так же. Я б нікуди не сворачував, повторив би той же путь. Є щось за ці роки, спочатку від 2014 року, так, закінчуючи ось до призначення вашого вже на таку, скажімо, більш цивільну посаду, так, щоб ви хотіли змінити, чого ви не зробили? Можливо, оглядаючись на ці, як військові, як цей, щось, можливо, щось втрачено, щось, ну, там різні події, ці роки вони були різні. Щось таке. Ну, сложно так сказать, но, наверное, пока служил в двадцатке, наверное, был бы чуть-чуть понаглее. Почаще бы открывал огонь. Тобто, що поясніть, будь ласка, нашим глядачам. Так, все-таки забороняли вам відкривати вогонь? Чи все-таки чи була можливість? Ми ж действовали в рамках Мінських соглашений, естественно, ніхто ж не открывал огонь. Так званих. Вот, да, і ми б теж чаще б не открывали огонь, чем ми це делали. Потому что, ну, были разные ситуации, были разные, особенно это было вот лето 15-го, когда Красногоров-Комаринка, наша линия была. Тогда было жарковато, и, в принципе, можно было бы, наверное, почаще открывать. Вот, дивіться, вас призначили керівником цивільно-військової адміністрації. Військово-цивільний. Так, військово-цивільний, так. А є різниця, да? Ну, для мене, да. Вас призначили цим керівником. Заступником. Заступником. Значить, буде керівником. Заступник просто. Так, дивіться, ось зараз, до чого я веду? Зараз новокомандуючий так званого штабу АТО, ну всі кажуть там штабу, я кажу так званого, це насправді війна йде, комбриг, так, виправте мене. Комбриг 95-го, Михайло Забродський. Це, і він говорить, що тепер щось зміниться, тому що він бачив проблеми бійців, він воював, так, і цей. Ось так же ви заступник керівника, ви призначені на цю посаду, ви бачите проблеми бійців української армії зсередини, бачили. І вам в цьому плані якось легше, скажімо так, працювати разом з українськими солдатами і вже впливати на ситуацію в місті самому. Чим просто приходить, знаєте, людина, якась десь там зі штабу, не бачила нічого, максимум, що це десь була на блокпосту в Покровську, так? Одіти все, у бронежилет, нову форму, начищені бірці, щоб бритись можна. Ножички всі, чуть-чуть не гранат немає, пістолітів на городних і це. Вона приїхала і вона, типа, щось там хоче вирішати. А що рішати, вона не знає, що. Вона бере цей закон, якого закону взагалі немає, так? Ось вам від цього легше було? Ну, звісно, тому що налажувати відношення з міліцією, з ВСУ, ну, проще, тому що я свій. З гражданськими, в принципі, ну, до війни теж був гражданський. Тому як-то так совмістило дві ролі, і це намного проще. Ми з вами до ефіру говорили, ось командує так званим АТО центр при СБУ, так? АТЦ, так, при СБУ. Хоча насправді всю роль в функцію боротьби виконують Збройні Сили України. Ну, на даному етапі, так. Так, і цей. Ось розкажіть, будь ласка, нам про ці, які можуть бути правові колізії, скажімо, оці арешти бійців, цей же арешт прикордонника, який відкрив вогонь, так? То, що, припустимо, ви розказували, коли була мова про те, що хлопців через 20 хвилин вони везли, так, підозрювано. Mm-hmm. Розкажіть людям, ось зараз буквально глядачі і слухачі, послухайте, на що може наткнутись хлопець Збройних сил України у разі виконання свого правового обов'язку. Тільки зараз пан Роман все вам розкаже, але просто послухайте. Як він тут юридично не захищений, як він тут юридично ніхто.
Він буквально йде захищати Україну, так? Але це, а насправді він може бути арештований. Власне, розкажіть про це. Ну тут все очень просто. Ми до сих пор не признали Россию агрессором. У нас идет АТО. Сейчас уже мало кто понимает, что это такое. Потому что юридически и фактически АТО должно совершаться силами спецподразделений. Сбройные формирования, ВСУ в данном числе, должны воевать за пределами страны, либо отвечать на агрессию какой-то стороны. Какая агрессия? Ну, у нас Донецкая и Луганская область — это территория Украины. По всем юридическим нормам против нас вроде бы стоят шахтеры, да, то есть граждане Украины. И получается вот эта проблема, что ВСУ якобы незаконно вообще находится на этой линии. И это проблема. Любой юрист, любой судья, особенно сепарских взглядов, как это было в Мариуполе, как это сейчас в Новом Майдане происходит, он просто будет говорить о том, что это все незаконно. Где приказ? Где, ну так называемое, да, боевое распоряжение, БР мы их называем. Где конкретно написано, что ты должен был открыть огонь, ты должен был остановить этот автомобиль, ты должен был его досмотреть, ты вот, ну и так далее. Естественно, что у бойцов этого нет. Все на устных приказах. Тобто, дивіться, я так розумію. Подожди, окей, а издать такой приказ — это большая проблема? То есть тупо зафиксировать на бумаге то, что происходит в реалии. Понятно, для этого надо сначала признать агрессию. Ага. У нас есть агрессия, да, нас вот Крым вообще непонятно, да, аннексированная территория, и вроде бы как с этим уже все согласились, что это уже часть России. Да, но если это аннексированная территория, то есть Россия агрессивно захватила территорию нашей страны, по идее мы должны вести военные действия. Или хотя бы это признать на законном уровне. Но у нас до сих пор это как-то все. Питання з добровольчими батальйонами, так? Дивіться, по Конституції України кожен громадянин має право захищати свою державу. Добровольчі батальйони до відповідного рівня, так, до відповідного моменту виводили або змушували перекваліфікуватися, щоб війшли або в ЗСУ, або в поліцію, або ще інші структури, так? Тоді, дивіться, є зараз, не секрет, що є правий сектор, так, на передовій, є бійці батальйонів ОУН, і там інші такі підрозділи, які офіційно їх немає, тому що вони бояться бути арештованими. Хоча по Конституції вони мають право знаходитись тут, так, умовно, де-факто, вони мають право знаходитись, ні, це навіть де-юре вони мають знаходитися тут, тому що офіційно ми все знаємо, ворог на нашій території, ворог наступає. Але насправді їх різні представники, так, ви, скажімо так, вибивають тут, навіть не то, що вибивають, офіційно кажуть, вас тут не має бути. Ось оця правова колізія. Що робити в таких випадках? Не стріляти не можна, коли ти бачиш, припустимо, підозрюваного. Ось навіть якщо ви кажете, чому я не відкривав вогонь. Що робити? Як потім захищатись від такого? Як буде далі, я не знаю. Ну, повторюсь опять, треба починати з самого верху. Признавати агресію конкретно. Вот сейчас будет голосование, да, во втором чтении, и там, по-моему, внесли поправку о том, что агрессию с 20 февраля зафиксировать. 20 февраля 2014 года. Если мы принимаем эту поправку, если принимается этот законопроект, тогда все становится на свои места. ВСУ на своем месте, оно отвечает агрессивной политике России и так далее, и так далее, и тогда все снимается. Но, вот, честно говоря, я почему-то сомневаюсь, что признают, то все-таки этот примут законопроект. На вашу думку, кто тормозит? Ну, я сказав, і це, але все-таки ви як людина, ну, ми можемо між собою говорити, так, за чашечкою чаю чи кави ми можемо говорити, чи так, як десь там в мирній країні за так нормально собі сідають і вирішують питання України, знають ще все, як зробити. Типа, да, все нормально. На кухні всегда рішалися глобальні проблеми. Це, ну, просто ви як людина військово-цивільна, я правильно сказав, військово-цивільна, так, при вчину, ось чому, ну, не вигідно, яким це чинам все-таки, щоб... Ну, сьогодні, по-моєму, Пашинський, не пам'ятаю, читав сводку, Пашинський сказав, що розривати відносини з Росією не вигідно для України. Ну, це Пашинському не вигідно. Ну, і починаємо далі дивитися всіх цих, хто буде голосувати проти. От їм не вигідно. Пашинському і тим, хто з ним за столом рішав цей вопрос. На кухні, да? На кухні. Тут, ну, тут не можна сказати, що буде тільки одна партія приверженець отміни цього, да, агресії.
В каждой партии найдутся люди, которые будут говорить о том, что им с Россией выгодно, о том, что Россия не агрессор. Но она чуть-чуть наступила, но это ничего, мы потерпим и так далее. Минус 10 тысяч украинцев, это так ничего. Издержки. Я вообще сейчас вот в последнее время смотрю на все бразильские партии, они настолько, как сказать, попроще и покультурнее. Можна і поскладно, і не культурно. Це вже. Ми живемо на війні, це так правильно називається. Небольшой штраф 100 доларів. Ну, вони перемішані і всі замішані. І смотря на всю нашу, грубо говоря, еліту політичну, да, чесно говоря, всіх би нафіг вигнать. І починають все з чистого листа. А як в Красногорівку, на передову їх? Як вам варіант? Вопрос по поводу... Ксебора переберут. Не, вот когда говорят, там, почему ты там в клубах сидишь, надо тебя в окопы и так далее, а вы подумали о командирах, которым придется с этим потом долбокряком, не знаю, как его еще назвать, потом служить. Вот я, когда был командиром взвода, я бы не хотел, чтобы мне попали эти люди в мажоры. Потому что я не знал бы, что с ними делать. Бить как-то негуманно, непедагогично. Вот. А на самом деле это угроза будет, угроза подразделению. Он либо сам себя поранит, да? В лучшем случае. Да, в лучшем случае. Либо станет причиной смерти. Ну, припустим, змусити сына Авакова копати рив, я думаю, не проблема. Нет, исправительно-трудовые работы, я только за. Вот, за трудовую, да, лопату в руку, но опять же, где мы видим Авакова с лопатой? Да, нонсенс. 8 мешков. Послушай, я как бы вот эту тему для того, чтобы для себя прояснить и просто обсудить. Подобный вопрос по поводу законности, незаконности нахождения здесь добровольческих подразделений, Збройных сил Украины. Мне как-то задал здесь вопрос французский журналист. Вот. И как-то так сидели за столом, как раз на кухне. Вот, и говорю, ну подожди, слушай, вот есть линия разграничения, да, линия фронта. С этой стороны находится территория Украины, подконтрольная Украине. С этой стороны территория Украины, не подконтрольная правительству Украины. С этой стороны, значит, кто, говорю, законно здесь может находиться? Национальная гвардия может находиться? Да. Полиция может? Да. Добровольцы? Нет. Говорю, окей. С этой стороны, кто может находиться официально, а кто не может находиться официально? Пауза. Говорю, ну то есть... Там есть люди с оружием, с техникой. Кто они? По какому закону они там могут находиться? Давайте сделаем так. Все, кто незаконно находится с оружием с этой стороны, с той уберем. Добровольцы с удовольствием уйдут, если с той стороны уйдут все. Им незачем будет здесь находиться. Да. И это же все, ну как белый день же просто. Неужели есть какие-то аргументы, которые говорят об обратном? Для чего искать какие-то вот такие вот ходы, если... Очевидные, простые вещи надо назвать очевидными, простыми словами. Это было бы просто, если бы в 2014 году было доведено до конца то, что начиналось. Если бы революция завершилась, все было бы просто. Но так как революция не завершилась, она перешла... Браво! От, шановні рукошльопки. Шановні глядачі і радіослухачі, ми ще раз повторюємо. Коли... пишуть там пишні пости, типа революція там перемогла, ми на Майдані, там люди загинули, ми на крові вибороли. А нічого ви не вибороли. Послухайте людину. Бо якщо б ви вибороли, не було б тих 10 тисяч смертей і більше це вже. Ну, може бути, вони і були. Може бути, і були. Може, було б і більше. Зараз сложно об этом судити. Ну, було б все по-другому. Тому що, ну, я, чесно говоря, з госсистемою, з... управленческой госсистемой, ну, толком не сталкивался. Ну, как обыкновенный, да, житель Украины, там иногда где-то пересекался. Но когда стал вот с ВЦА, мне пришлось столкнуться с этой системой. ВЦА не в системе, сразу скажу, это отдельная структура. Она замещает депутатский корпус, замещает мэрию на время войны. Вот. Но когда сталкиваешься с райадминистрацией, с обладминистрацией, с... кабинетом, министром и так далее, понимаешь, что система, в принципе, не поменялась. Она как была, так и осталась. Люди, какие были при власти до Януковича, они так до сих пор и остались. Часть еще и восстанавливается, там, полиция восстанавливается, да, которая не прошла аттестацию. Зона АТО сейчас для них стала как-то...
способом заработка? Отстойник. То есть вот их аттестацию не прошли, их выгнали. Они приезжают сюда, проводят там 3-4 месяца, не знаю, как там у них ротация, восстанавливаются в должности и обратно. Плюс пильги, уже убыли. Да, он якобы искупил там кровью. Хотя простоял там в Селидово, в Красноармейске на блокпосту. Слушай, я вот на этом месте хочу. Я на этом месте хочу. ВЦА выполняет функции... городской власти. Городской власти. Да. Окей. Вы же в любом случае с центральной властью решаете кучу вопросов. Скажи, они вам помогают, мешают, не мешают, не замечают? Ну, то есть, ну вот как? ВЦА – это инородное тело в госсистеме, вот, ну, чтобы было понятно. Потому что, ну, кто пришел вот на главу ВЦА? Да, это военные, ну, вот я, допустим, представитель ВСУ. Олег Петрович у нас, да, Кривник, он представитель полиции, еще представитель СБУ есть, Игорь. То есть мы все с разных структур, мы не госчиновники. Для меня первые, наверное, полгода было, вот я как не понимал вообще, где я нахожусь. Была одна мысль, дайте вот я обратно вернусь в батальон, взводный, можно даже не взводный, все равно, я уйду в батальон и буду там, потому что там все понятно. А здесь же вообще ничего не понятно. Я помню, это было у тебя в Фейсбуке. Тут, ну, особенно когда начинаешь окунаться там в бюджетирование, вот эти вот странные фразы, бюджет там экологический, дорожный, тра-та-та, то нельзя, там не надо, там спецсчет, там зависаешь и понимаешь, что ты вообще как идиот. Вот. А, и мы, ну да, мы народная структура. Поэтому, когда 1 января вступил в силу закон об отмене платы налоги на землю, была еще надежда, что нас Кабмин услышит. Потому что на самом деле, да, городской бюджет состоит большей частью, ну, допустим, Красногоровки конкретно, это большая часть, это налог на землю. У нас минус 70% бюджета годового. Просто так в городе. Раз, срезали и все. И мы остались, грубо говоря. Это что, жители Красногоровки не платят? Чи до всего? Это не платят сельхозпредприятия, которые, ну как, они производят продукцию. Они продукцию это реализовывают. Но налог на землю, который должны заплатить, потому что это земля городская, и по идее должна поступить в городскую казну. Они не платят, потому что, ну, Кабмин так решил. И... Только в Красногоровке или везде по всей Украине? Нет, по линии разграничения. А в чем логика? Логика простая. Видать, ну, я понимаю, там места есть, да, это действительно была проблема, есть места, где, допустим, заминированы, либо ВОПы стоят, да, и человек не может обрабатывать. Окей, не вопрос, то давайте там не будем брать плату. Но у нас же срезали как раз большую часть земли, которая обрабатывается. И на которой люди сейчас получают, ну, я не скажу, что сверхприбыли, но получают прибыль. Тобто вони хотіли... Это схема. Это схема. Вони хотіли зменшити, скажімо так, навантаження, а насправді вони збільшили ще навантаження на сам бюджет, тому що не вистачає грошей. Конечно. Ні, вони не хотіли бюджетом вообще, бюджет їм був по боку. Да, приймався конкретно закон, я понимаю, откуда пошли, как, ну, ноги растут. Потому что люди действительно, у которых, ну, допустим, у нас, по-моему, в городе под, ну, необрабатываемый земель порядка 40%. Окей, за эти 40% деньги не брать. Ну, я согласен полностью, руками и за. Но когда закон приняли, оказалось, что мы отменяем практически полностью весь. И у нас... И может, это... идея этого закона была в том, хороший, чтобы замотивировать людей не уйти с этого сельскохозяйственного рынка, грубо говоря. Так никто и не собирался уходить. Тем более, что, ну, начнем с того, что землю-то обрабатывают, ну, не частники, не дед Иван и дед Федор, да? А здесь мне местные сказали, что, оказывается, владельцы вот этих сельхозпредприятий, очень многие находятся сейчас в Донецке, да, оккупированы. Да. И здесь люди сидели вот так вот и ждали, да, пока придет этот вот владелец и даст им... Да. А юридично кто на это может поплывать? Не знаю. Ну, Кабмин прийняв, по ідеї Кабмін должен либо компенсацию какую-то. Припустимо, зареєстрована фірма на якогось там Пьотера Добкіна, да? Який зараз знаходиться в Донецьку. І цей. Він там є. Хто на це? Юстиція, земельний якийсь там це земельний відділ, чи, ну, щоб, не знаю, анулювати якось цей, щоб. А какі основання? А податки тоді куди йдуть? Взагалі податки в Донецьк чи в... Ну, якщо він зареєстрований у нас в Мін'юсті, він нам платить, їм платить, ну, що проблема. А що стоїть зареєструвати фірму у нас, в Красноармейській, в Красногорівці, де угодно? Ну, це ж опять вот это юридичні колізії, які, ну, сталкиваєшся кожен день.
Когда свидетельство о рождении регистрируется и там, и здесь. Пенсія получається і там, і здесь. Точно так же, ну, з налогами, за всі це. Так, дивіться, ви, от ми говорили з вами до того часу, що ви можете, перед ефіром, коли ми знайомилися, ми говорили, що ви можете ввести військовий стан, так? В, ну, да. В суто цей. Так, да, в городі. А що ще ви можете ввести? Ми можемо все, що угодно ввести. Нам в стране нужно ВЦА. Так. Кстати, про это мы давно говорим, что для того, чтобы навести порядок, по идее, должна быть военная хунта. Ну, ВЦА, грубо говоря, да, потому что вот депутатский корпус, это, я вообще не понимаю, зачем существует депутатский корпус. Вот, ну, это на базе там, в Верховной Раде? И в Раде, и вот здесь. Взагалі, вот, ну, Мисцева влада. Сори, но я этого не понимаю. Это остатки советского строя? Или это как? Потому что фактически мы тут вот так вот перешли. А як ви це бачите? Вот, пропустим, взяти Красногорівку. От Красногорівки є ви, так? Є поліція. Є СБУ, і, ну, я так розумію, ще які там ще структури є, які ще впливають на місто? Та всі. Структури всі є. Тобто, але ви основна верхівка, скажімо так, вони всі, ну, вам, там, в вашому підпорядкуванні, так? Ну, оперативному подчиненні, да. Так. Тобто земельний кодекс ми прийняли, прийняв уряд, так? І да. Це, і мінус бюджету. А своїм рішенням ви не можете повпливати на це, типу, як це? Ні, там ніж вищестоячі. Вони ж відмінити не можуть рішення, так. Да. Вот. Думали, ну, писали дуже багато писем. Ну, от це теж мене добиває бюрократія. Це для того, щоб щось попросити, треба писати письмо. І не один раз. Столько макулатури, столько бумаги. 21 век, а я от як ідіот підписую кучу бумажок тільки для того, щоб відправити там отчети якісь непонятні ліві. Ну, не левые, они, наверное, куда-то кому-то надо. Это, там хтось хто так теж каже, от навіщо мені це потрібно? Ну, наверное, да. Просто я прийшов на війну з бізнес-структурою. Якщо б у нас вот эта вот система була, вот этих вот писем, вот этой вот лабудини, давно были, во-первых, банкротами, во-вторых, нас бы всех разогнали. К чёрту. А здесь оно все плодится, куча писем, куча дубляжа, то есть там с Киева пришла бумажка на область, область переправила ее на район, район переправил на нас, и всем надо ответить. Шановні жителі, Спитисти. Слухачі, хто має запитання там до пана Романа, так? Є запитання? Є запитання. А що наш оператор мовчить? Одне запитання було це, я ж запам'ятаю. Заснув или заснув? Заслушался. Я весь в дискуссии. А ну, потом... То, что я успел прочитать, это был вопрос. Это был вопрос. Ну, и как там жители Красногоровки? Так как, живут. Ну, как? Ну, жители Красногоровки это такие же граждане Украины, как, в принципе, и граждане там Винницы. Ну, Винницы это большой город, ладно. Я думаю, люди мають на увазі, що це лінія вогню. І як їм? От люди хочуть деталі, як деталі? Це, да. Ну. Вот по поводу деталей, как там на линии разграничения, я вот журналистов часто называю стервятниками. Сори за этот. Просто когда что-то случается, вот там взрыв, там это, сразу налетает куча каналов, там быстренько снять вот это кровище там, ну, и так далее. Он же всю смокоту снять. Вот. А так, чтобы снять нормальный сюжет просто про жизнь, никто не приезжает, потому что, ну, говорит, ну, неинтересно. Я приеду. Да. Я жиден. Поэтому, ну как жители? Те, кто боялся обстрелов, кто был... Из Одессы нам подсказывают, Аллочка Полозенко, о том, что Россия уже признана агрессором. Это первое чтение, это же еще не окончательно. Тут еще очень много... Еще будет. Да, тут еще война будет. Те, кто боялся обстрелов, уже давно уехали. Здесь остались люди, которые, ну, стойкой психикой, наверное, потому что не каждый выдержит. Да, они привыкли жить, привыкли. Обстрел, в принципе, сейчас как, ну, как гром там для других жителей страны. Какие все-таки проблемы на Гальне? Проблем много. Проблемы и с работой, потому что рабочие места, это, ну, здесь большая проблема. Завод остановился, все, люди без работы, там позакрывались предприятия. Ну, не все, опять же. Проблемы есть с алкоголем. А про цю детальніше трішки. Так як бухають, ну, як от детальніше. От, бухають місцеві жителі? Да, місні. Так, місні. Причому так жорстко. А за рахунок чого? Ахметов підвозить? Ні, Ахметов же привозить бабушкам 65+.
А эти, может, у бабушек забирают, не знаю, металл пилят вовсю. Это просто беда какая-то. Что-то тырят, ну, как всегда. От. Тобто ви, а як з цим ведеться ваша боротьба з ось цим мародеркою? З цим складно, тому що, ну, скажімо так, у нас цим займається поліція. Да? Поліцейських у нас в місті фактично три. О, це на Красногорівку три поліцейських? Це не тільки на Красногорівку, там ще село близьке. Да? Да. Да, приданий там взвод, или, там, ну, приданий є часті спецпадальйона і так далі, но для того, чтобы составить протокол, ну, чтобы все по закону было, да, это надо составить протокол. А составлять протокол имеет право только там начальник милиции, участковый и так далее. То есть это вот эти три человека, да. Протокол надо еще поехать взять в райотдел, потому что это тоже подзвитно документации и так далее. То есть они реально, хлопцы работают на износ с утра и до позднего вечера. И... не все успевают. Як взагалі кримінальна обстановка в місті? Якщо так назвати, скажімо так, більш до що, що стосується цивільного моменту, не рахуючи? Ну, якщо говорити для міста, населення 10 плюс, да, у нас тисяч, ну там, не знаю точно, але більше 10 тисяч. У нас взагалі криміналу, грубо говоря, практично немає. У нас є мелке хуліганство, ну і мелкі кражі, ну, на які стараємося оперативно реагувати. Я все-таки думаю, що люди в формі як-то, ну, людей позитивно впливають, чи страх здержувати? Да, наверно, да, сила здержування, тому що, ну, мало ли, тут всяко буває. Це як миротворці, виявляються, прекращають такі бойові дії. Це наші миротворці. Слухи багато, конечно, там, жену побив, тим більше, що по п'яні це все время буває. А за що п'ють? От не цікаво. Робота, елементарно, роботи немає, немає за що... Детські, виходить. У нас же ж... В городе 90, по-моему, 8 многодетных семей. Это не 3 ребенка, как по закону, да, многодетные там 3 ребенка считаются. А это там по 5, по 6, по 7 и так далее. По 7 детей в семье? Есть больше. О. Да. Оце люди в Донбасі, да, працюють. Да. Мир на Україну приєднуються. Кстати, зараз це питання. Тут это сильные. И, ну, получают детские. Детей не одевают, не бывает. Это, ну, это тоже проблема. У нас социальный работник. Как, не социально, в общем, человек в ИЦА, который отвечает за вот именно этих детей, она просто уже устала оформлять опекунство и увозить детей. Потому что надо постоянно через суд, опять же, лишать батьківських прав, а это тоже проблема. Ну, короче. А люди, які працюють в структурах там, соціальних, там, пенсійних, ще там, ще там щось, вони отримують якісь надбавки до зарплати від держави через те, що вони знаходяться під обстрілами? Не? Ніколи. Я знаю, что противники... Вообще никаких коэффициентов, как вот раньше были коэффициенты когда-то. Мы же на местном бюджете, поэтому мы выплачиваем премии. Да, вот. Ну, если есть деньги, выплачиваем премии. А деньги нам порубили. Я знаю, что противники пошты, ось Курахово, Мар'їнка, оці Ясиновацький, так, район, вони отримують 50% до зарплати через те, що можуть потрапити, даже ця Авдіївка, так, і включаючи водіїв, які їздять, цей, вони можуть отримують 50% до зарплати. Ну, не готов ответить, не знаю. Не, ну, ну, может, кажется, ну, мы, допустим, мы платим премии, да, а вот так называемых атошных, ну, никому не платим, что... Хотя реально вот наши сотрудники работали в 15-м году под обстрелами, работали реально в 16-м, сейчас это работают. Ну, и... Еще? Зрители наши спрашивают, как относятся местные жители к украинским военным? О, это стандартный вопрос, да, я понимаю. А кого ты цікавишь? В двух словах, если можно. И звідки, какие цели? Нет, то будет там другое запитание. Ну, если в двух словах, как относятся? Хорошо и плохо. Ну, есть, которые хорошо, есть, которые плохо. Еще одно питание тут Сергей Пеев спитает. Справа прикордонника Сергея Колмогорова. Чи як-то вона повлияла на бойовий дух солдат? Честно говоря, пока не знаю. Ну, это вот само дело, оно аукнется, наверное, через месяца полтора-два. Потому что пока это придет осознание. Еще даже не все знают, что там происходит с ним. Не все готовы, ну, не все знают, что его отпустили. Многие слышали, что только его закрыли, ну и так далее. То есть, как это будет дальше, не знаю. А на вашому рівні, от ви спілкуєтесь там між своїми там, чи підлеглими, чи взагалі десь якийсь цей, що кажуть? Чорний юмор. Чорний юмор. Да. Ну, це стандартно, в принципі, в армії це развита сила. То есть все говорим, що ми воєнні преступники скоро будемо. А, все зрозуміло. А ви так взагалі представителі хунти, да? Ну, да. Тут, ну, я називаю нас троїх, як ми, як варяги, зайшли от в город. Mm-hmm. Да.
взяли власть в руки, да, и что-то пытаемся делать. Хунта. Послушай, но я общался с жителями. Ох так, вот так вот даже, да? Общался. Интересно. Не, ну не то, чтобы я специально к эфиру готовился, просто совпало. Кто-то у вас из СБУ? Да, и я слышал очень хорошие отзывы о работе в ЦА. Может быть, мне повезло, я общался именно с теми людьми, которые вот в яркой такой проукраинском, в ярком проукраинском окрасе. Вот. Но они говорили там, вот наши ВЦА, вот у нас ВЦА там такое хорошее, вот наши ВЦА. Я понимаю, что сама фраза «наши ВЦА» для варягов, которые пришли со стороны вообще интегрироваться в устоявшуюся какую-то вот жизнь какого-то там населенного пункта, ну, это, наверное, круто, это, наверное, много. Поэтому все вы делаете правильно, мне так кажется. А ви відчуваєте на собі взагалі всю цю відповідальність, що на вас лягла? Це ж просто Красногорівка. Так, як і всі села і міста, так, які, через яке йде лінія вогню. Це ж яка, це не тільки відповідальність за, там, за солдатів, за це взагалі відповідальність, це обличчя, скажімо так. Ти сказав, без пафоса. Зачем ти починаєш? А це реально обличчя України, а що я можу сказати? Ні, ну у нас, от якщо говорити, да, ОЦА, у нас задачі там прописано. Я пробачаю, я не буду питати цих, які стоять в Покровську пацанів за 30-40 кілометрів від передової. А ти спроси. А я запитаю. Я ж не буду їх запитувати, ви відчуваєте своє обличчя перед тими людьми, це вони відчують мені, вони дадуть мені відчути перегар. А ось людина хоче спати, яка безпосередньо там. Ну, смотри, задачі у нас, які прописані, ну, то, що ВЦА повинно виконувати, там, помимо обеспечення діяльності міста, уникнення гуманітарної катастрофи, боєздатність, препятствия террористическим актам, в принципе, все задачи, которые поставлены перед ВЦА, у нас выполнены. У нас не было никаких ни заварушек, ни митингов, ни вот этих палаток, которые посплывали тут по области. Особенно у Курахова. Да, то есть у нас этого нету, потому что, ну... Скажите, багато... Сукотно туда к вам ехать палаток. Багато людей, по вашим даним, можливо, там по місцевим, які підтримували російських терористів, а зараз залишились там чи в структурах, чи проживають, як вони взагалі відносяться тепер до вас? Чи трансформуються їх відношення, чи ні? Були геї, а стали більш нормальні, чи що і так? По образованию я біолог, поэтому для мене дуже близько поняття мимікрії. Да, это приспособление. Да, приспособление ради выживания. Причем, как правило, мимикрия это они животные принимают окраску там каких-то или опасных, или неприятных вещей. Ну там ярко-красная краска. Правильно сказано, животные. Да. И вот я смотрю сейчас на всю мимикрию. Да, на мимикрию, которая творится в администрациях. Когда меняется очень быстро. Начинается сверху. Да, меняются георгиевские ленточки на вышиванки, флажки и так далее. Ну, я не верю, что человек так быстро поменялся и стал, ну, таким патриотом Украины, что просто, ну, все, целуйте меня везде, называется. Но позитивные случаи все-таки есть в этом направлении? Я не знаю таких. Ну, может просто... Есть еще один такой термин, профдеформация, да, это когда ты долго на одном месте что-то делаешь, у тебя уже мозги как-то по-другому варят. А все-таки вот в процентном отношении, просто вы спілкуетесь, есть местные люди, так, Красногорівка сама, не будем говорить это питание, как относится до солдатів украинских, до представників украинской влади, а взагалі, вот, как бы вы охарактеризовали в процентном отношении, это вата? Це сепари чи це українці там от в процентному, як можна це... Я скажу так, Красногорівка – це фактично срез всієї України. Є і патріоти, є вата, є сепари яркі, які навіть не скривають цього, і є спільна маса. От наблюдателі, да? А на яких основі можна цих, хто не скриває, їх можна якось притягнути до кримінальної відповідальності? Ні, з юридичної точки зору, щоб ватникам вставити, тобто виняти ватникам вату з цієї, і щоб вони, як ви там сказали, перекрасились. Так. Сразу питання на засидку. Кого-то взагалі за лозунги і
выкрикивания «Россия, приди!» кого-то арестовали, кому-то предъявили обвинение, кого-то посадили? Да, в принципе, нет. Если даже Нелли Степа вышла, то я не знаю. Были случаи, там я вот читал в прессе о том, что СБУ вычисляла там те, кто в социальных сетях призывает, там формирует. Ну, этих, да. Или это просто другая уже деятельность? Это другая. Это а штеп, призывы, Штепа Славянск? Штепа, так? Штепа, да. Ну, когда она вышла с флагом, гимн попела, ну все. Вот это мимикрия чистой воды. Вот. Классика все. Жанра, да. И она скоро станет еще народным героем Украины или героем Украины, я не знаю. Там. Да не, меня не депутатом так точно от этого Славянского. Это ж... Ведь БПП? Да. Дивіться, ми з вами до ефіру говорили про мертві душі. Про мертві душі. Українці, українки, чуваки і чувіхи. Якщо є запитання, будь ласка, говоримо. Цікава розмова, цікаве це. Ви такого не почуєте, не побачите і це. Хто вам ще розкаже правду про мімікрію? Де ви таке чули? Порошенко. Так, про БПП, Штепу і інших, ну, коротше... Героїв України, так? Презервативів, так. Це, до речі, зараз ми до цього вернемося. Мертві душі. Ось ми говорили з вами... Це, я вибачаюсь, тут якраз питання по темі. А пише Сергій Голтва. А правда, що на великі свята вітця Красногорівки обіцяла з кранів гарячої води на 2 години пускати горілку? Ну, вопрос риторичний, я понял, можна на нього не відповідати. Кому що не вистачає для життя? Ну, з крана горілки не вистачає. Дивіться, Зідан, да. Сережа, ми тебе теж любимо. Є мертві душі, так, переселенці. Ось ми зараз, ви людям поясните, ось є, скільки офіційно ви кажете переселенців у Красному? Ну, 890, ну, що-то так. Под это. А насправді? Это очень сложно, потому что проверить наличие проживания переселенцев, реально ли он переселенец, это должны приезжать спецслужбы. Социальные службы. Проверять наличие их, живут ли они там, и они могут там какое-то время находиться, а потом опять уезжать. Вообще, вот вопрос... А вы повинні давати всім, чи ви маєте можливість право надавати? Мы ничего не даем. А кто це надає? Это социальные службы дают. Ну, Красногорівці? Нет, это у нас в районные. А, все. Да, у нас вообще у людей очень мало работает, поэтому мы все даже охватить не можем. А для чого ці, просто ми з вами вже це знаємо, а щоб люди знали, для чого мертві душі? Я так розумію, така ситуація повністю по всій лінії? Я подозреваю, да, но это не совсем мертвые души, это один из способов зарабатывания. Причем зарабатывает как и сам человек, так и люди, которые им помогают это заработать. Социальные службы? Ну, так. То есть человек просто оформляет переселенческий, ну такая справка переселенческая, о том, что он действительно переселенец. Он жил там, допустим, в Донецке на Ленинской, раз переехал в Красногоровку и поселился там на улице Энгельса, допустим, или где-нибудь еще. Вот. Он приходит к нам в ВЦА, получает справку о том, что он там временно проживает без регистрации. Ну, есть подтверждение соседей, ну не вопрос, соседи подтвердили, что он временно, да, проживает. С этой справкой он потом идет в социальные службы. Социальная служба ему дает беспереселенческий. По идее, они должны проверять, насколько он действительно там... Сколько я зараз отримую, чтобы не... Я, честно говоря, даже не знаю. Ну, суммами не оперирую. Вот. И он приехал, оформил здесь переселенческий, потом возвращается в Донецк, он может в Донецке работать там или тоже стоять на учете как. А це прерогатива вже тільки соціальних служб, чи ще і СБУ, і інших правоохоронних органів? Чи це... Ну, взагалі, це мошенничество там, і так далі, тобто це уголовна стаття. Ну, поки я не знаю прецедентів, щоб розслідувалось там, хтось отримав. За паспорта, да, знаю, там, за оформлення паспортів, за лівих і так далі, паспортистка отримала там срок, верніше, ще там навіть слідство піде. А по поводу переселенцев пока не знаю. А що це було за тема, ви кажете, про паспорта? Що ну, це? Лівої паспорта видавались, українські. Тобто жителям? Да, жителям тих територій. Ну, для того, щоб отримати... Которые отказались від українського? У них же були українські паспорта? Так, у многих і остались. А зачем тогда еще один получать? Новый получать паспорт. Биометрический? Вот. А биометрика это вообще был нонсенс, когда только вот приняли без виз. У нас же КПВВ Маринка, это просто был навало. И в Курахово... С Донецка въехали, чтобы это... Святое ж дело. Сначала заплевать, закричать, а потом получить биометрический паспорт. Что ж вы, Стодола не любит, когда я так говорю, но я скажу еще раз это слово. Что ж вы, выблядки такие, не любите Украину, а едете за цей?
Ну, давайте це, приймаємо рішення у Красногорівці воєнного стану. Будемо стріляти вас. У меня есть предложение. Если социальных работников не хватает для того, чтобы контролировать вот этих вот переселенцев, вы же можете заключить договор с какой-нибудь организацией, которая может им просто оказать помощь? Надо платить деньги за это. Отлично. Я думаю, что мы сможем, я думаю, что мы сможем сделать протекцию за 1 гривну в год. Правый сектор может взять на себя, я думаю, по крайней мере, поговорить мы можем, вопрос контроля за липовыми переселенцами с той стороны. После эфира на кухне мы это обговорим. Ну, в принципе... Почему? Ну, в теории. Представляю, правого сектора уже есть. А вы какая-то громадская организация. Да. Ну, ну, можем. Громадская организация уже есть. Да. А тут, кстати, с переселенцами еще одна тема. Есть же переселенцы, ну, такие глобальные, да, из Донецка переехали. А, допустим, в Красногоровке у нас очень много внутренних переселенцев, которые переехали со стороны, где обстрелы, да, постоянное разрушенное жилье, они переехали чуть дальше, там, где по Мирне. Так вот, с внутренними переселенцами большая проблема. Они вообще нигде не числятся. И, они ничего не получают. У них разбито жилье, это жилье восстанавливать никто не будет, потому что оно все расстреляно. И они снимают квартиру, они платят свои деньги, они все потеряли, но при этом им ничего не компенсируется. А вот этим, которые туда бегают туда-сюда, им компенсируется. То есть у нас, ну, законодательна база, она настолько вот. А короче, це можна вирішити тільки там, на урядовому рівні. А, ну а как? А как по-другому? Какой-то должен быть закон, какая-то бумага. Да, да. Что должно быть, какое-то основание. Тобто... А вот даже сейчас гуманитарные, ну, фонды, они восстанавливают жилье. Да, там у нас есть программа, уже строят даже дома, фундаменты уже есть, уже даже стенки начали выкладывать. Полностью под... Есть инвестиции, которые вкладываются, да, в Красногорівку? Да. Даже не боячись, что это? Ну, это фонды, да. А. Ну, они вы, ну, там выбрали. Місця, де не долітає, чи що? Та ні, долітає. Вот. Ну, вони вирішили построити дома з нуля, да, там дома були розрушені. Для кого? Ну, для місцевих жителів. Вот. І тут столкнулись з чим? Опять же, новий закон. Я ніколи так довго не ссылався на закони, але просто мене це вже починає бісити. С 1 июля вступив в силу новий закон о том, що любое строительство, любой ремонт нужно права собственности подтвердить. И, ну, допустим, ситуация. Человек не успел переоформить договор купли-продажи, либо там он какой-то дальний родственник, но он в этом доме действительно живет, а бабушка умерла, он не вступил в наследство. И гуманитарщики ему отказывают, потому что они не могут строить. Юридически оформить? Да. Это строительство? Да. Они не могут этого сделать. Та же самая проблема была у нас в ЦА. Когда, допустим, надо проект на садик сделать, поставить котельную. А для того, чтобы поставить котельную, нам нужно подтвердить, что мы, вот, мы реально собственники. Проблема в том, что мы не можем быть собственниками, потому что мы временная организация. Скажи, а в Красноморске есть территориальная громада? Или это тоже там не действует, не работает? Пока не будет проведен, ну как, пока есть ВЦА, громад не будет. Громад не будет, все, я понял. Ну що, ми существуємо до перших виборів плюс 6 місяців. Дивіться, поки не передадемо серіо. Ми теж з вами це обговорювали. Просто я думаю, щоб жителі це почули. Обстрілюються приватні будинки, так? Угу. Обстрілюються будинки, які є в державній власності, в місцевій власності, так? Це проблема вся і в Мар'їнці, і по всій лінії вогню. Якщо приватний будинок якоїсь там баби, тьоті Гані розстріляли, вона не отримує ні страхівки, ні допомоги від держави, їй нікуди звертатися, крім фондів, так, все. Якщо це приміщення було якесь там двоповерхівка, трьохповерхівка, так, вона в приватній власності комунальній, ви, так, держава це відбудовує. Це ж, по-перше, це елементарне порушення прав громадян, Конституції України, так, ну я так вважаю. Ну це ж, я ось, чому страхова компанія, так, оцей є нюанс, вона відмовляється виплачувати за мій же будинок, так, як цей, по-друге, цей відбір на білих і чорних. Я ж не винен, що я не живу в комунальній квартирі, а маю свій приватний будинок. Що, як робити таким людям, що робити? А от тепер, от, опять же, в простоті возвращаємося, да? Попав снаряд в дом частний, розвалив. Хто виноват? Путін. Так війни ж нету. Той, хто випустив снаряд. А хто випустив? А хто? Війни нету, ну.
У нас нет войны. У нас некого привлечь к ответственности. Некому подать иск в суд. Ну, вернее, не на кого подать, да? И непонятно, кто будет возмещать. Государство будет возмещать. Комунальний будинок попав снаряд. Да. Хто б, на основі чого? Місцевий бюджет буде встановлювати свій счет. Суто місцеві бюджети. Ну, либо область там перечислить. Ну, зараз от, да, ну, гуманітарщики багато покривають. Вони покривають і часті сектори комунальщиків. Тому що у нас в Красногорівці, допустим, 88 комунальних домів, які пострадали. Це перекриття, ну, не, это, криша, стекла і так далі. Да, и гуманитарщики нам помогли, они перекрыли крыши, сейчас меняют окна в квартирах. Ну, от области начали заходить стройматериалы для, я так подозреваю, будем на частный сектор их тратить. Потому что, допустим, кирпич, там рубероид, шифер, стекла будут выдаваться на частный сектор. Но опять же, это вот область решила, область закупила. Це навіть якщо будинки повністю зруйновані, що будуть... Тут опять же вопрос, хто це буде робити, тому що нанімати бригади, денег нет. Еще не ясен механизм, как это будет делаться. Если реализовать это. Да, если одно дело материал пришел, отлично. Кто будет делать? А что таким людям робити? Куди їм дівати взагалі? Ну я розумію, там хтось надасть допомогу, родичі. Ну якщо немає родичів, нема це що. Вот. Есть идея о том, что это МЧС будет делать. Но МЧС, ну, у них свои задачи. Они не должны строить дома. Это должны строители заниматься. И опять же, как это все будет происходить, пока не знаем, но. Це той самий бред. Слушайте, ну є же практика, допустим, постройки домов, там таких простих, блочних, полумер, який таких живе, там собрали картонну коробку, современна технологія отоплення, всього остального, вони ж дозволяють. Суть в тому, що строїти некому. Да, есть. У них денег нету заплатить. За у них нету денег. Строить. Да, но у нас денег нет. Ну, вот в чем заключается. Это же... не проблема вас, это не, не районная проблема, это проблема государственного масштаба. Государству это неинтересно. Оно спихнуло все на вот местное управление. На 40 миллионов жителей Украины эти 88 домов Красногоровки разбросать, ну... Не, ну понятно, что можно разбросать и так далее, но вот местные хай сами делают. Тут же, ну, сами финансовые потоки. Не все так просто с этим бюджетированием. Эти деньги можно тратить на строительство, эти нельзя тратить. Эти можно только там, допустим, тратить на посадку деревьев. Их, допустим, много. А перекинуть на другой счет невозможно. За это можно сесть потом. Тобто, якщо покарати солдата, якщо визнати його там винним, що він правомірно, неправомірно відкрив вогонь, це наша держава, так? Це наша цей. Якщо допомогти мирному жителю, який постраждав від того ж, від рук цих терористів, це нас немає законного і правового статусу. Це дуже складно все. Да не, ну что слушай, все просто. Врага нету, кто ударил, ну, непонятно. Ну да. Россия, может, оно само взорвалось. Ну, Россия ж не агрессор, ей не представишь счет. Да. Все. А стреляешь ты. Ну, смотри, жителям. Да, вот практика, допустим, там Первой мировой войны, Второй мировой войны, да. Заканчивается война и. Все, репарации. Ну, да. Пожалуйста. И як, заплачивают. Як взагалі впливають всі ці події, незрозумілі події, що робиться в Києві. В інших регіонах, так, хтось не має навіть на кусочок хліба, а хтось просто жирує і нічого йому за це немає, краде. Як взагалі впливає на хлопців, які знаходяться там? От іменно особисто ви спілкуєтесь, так? Можливо, на ваших колишніх ви спілкуєтесь з колишніми побратимами, з офіцерським складом, так? Як ось на них ця ситуація впливає? Це весь фактор безнаказаності когось і наказаності цієї? Ну, по-разному. Одних возмущает, а другие говорят, стрелять их надо, а третьим говорят, ну и ладно, фиг с ним. Ну, тут вот, ну, так... нет такого единого, знаешь, как вот это, и давай. Як це було в 14-му, коли це все піднімалося. Да, тому що патріотизм, він же ж річ така, буває, ну, грубо говоря, підпитується двома ідеями, емоціями, да, і ідеями. Идеи на ценностях основываются и так далее, они более сильные, но они не такие яркие. Таке запитання, воно, думаю, за багатьох зацікавить це питання. Ви спочатку військовий, тепер керівник військово-цивільної, заступник керівника військово-цивільної адміністрації. Є хлопці, які пройшли, скажімо, пекло, полон, пройшли бої за Іловайськ, Луганськ, за Савурмогилу, всі ці це. Є
так звані атошники, які за 40 там, кілометрів так, приїжджають на цей, отримують УБД. Питання зараз буде звучати УБД, я думаю, ви зрозуміли. Отримують УБД. І цей. І вони потім приїжджають в мирну Україну і ще навіть швидше отримують свою землю, свої ці статуси, чим ці хлопці, які реально воювали і цей. Знаєте, і оце стає буде інколи образливо. Ти навіть не стріляв ні разу туди, цей. Ти не бачив, як твої побратими вмирають, ти не бачив нічого, ти нічого не маєш. Ти десь там стояв, десь там ще далеченько, так, автомат просто тримав як іграшку, щоб людей пристрашити і все. Максимум класна снаряга, і ось ти маєш все. Як ви відноситесь до цього? Взагалі, як ваш погляд на цю ситуацію? Ну, перше, видачу УБД треба пересматривати однозначно. Я даже не знаю, как, ну, сам механизм, да, понятное дело, это сложный процесс. Но у нас он выдан, естественно, большинству людей, которые понятия не имеют, что такие боевые действия. Можно там выдавать отдельно корочку участника АТО, не вопрос. Так, так. Да. Был в зоне АТО, пожалуйста, на тебе корочку. Да, но там... Відповідні, що там, преференции, да. Так, что... А есть, да, реально боевые действия. Но, опять же, возвращаемся. ДУК, ПС, АУН... Ну, они никак его не получат. Почему? Ну, не, дивіться, на обласний рівень вже майже всі отримали. От особисто я знаю. У ВЦА видає. Так. На особисто на обласні. Ви здесь видите. На обласних рівні всі обласні ці прийняли. Там, я не знаю, Закарпатська і Київська, чи ще якісь там десь області не прийняли цього. Всі отримали, хто цей. Є підтвердження, ось отримали. Суто, я маю на увазі цей. Вот смотри, да, по поводу подтверждения. Допустим, если, ну, с ВСУ все просто, потому что это все-таки бюрократическая система. Если я был в зоне АТО, угу. Я был. Если был на линии соприкосновения, у меня есть специальный приказ, да, по которому, ну, БРК, да, по которому я был там-то и там-то, с такого-то, такого-то. Да, и может там, ну, что-то еще начудил. То есть это все есть, и можно поднять, и вопросов не будет. Законодавчі документи, а добровольці? Підтверджуючі, реально підтверджуючі документи. З добровольцями все складніше, тому що, допустим, ну, друг Грин, да, розвідка погиб в 2015 году, до сих пор невозможно установить, ну как, не установить, подтвердить, що він дійсно там був. Да, це большая труда. То же самое со всеми будет. И опять же, вот, и вторая сторона медали. Если на какой-то механизм типа, ну, дядя Вася был, дядя Вася подтвердит, що я там був. Мы тут опять сталкиваемся, ну мы все мы люди, все мы человеки, и вся... Підкупити, да. Можливо, купити, и начнется опять же та же байда, це... что и СУБД. Просто дивіться, є у нас знайомий з Дніпра, всі його, це Масолов, 11 канал, так? Він розказує, в нього знайома чи сусідка була два рази в так званій зоні АТО, привозила хлопцям труси і майки. І два рази була вона тут на передовій, і їй видали учасника бойових дій. Вона каже, як? А у відповідь він почув таке, ну я же була здесь, да. Ні, чи там, то я же була там, ну, ж, ну це хлопці, навіть, я вже, там, вже не кажу про правий сектор, про інші добровольчі батальйони, навіть про всі хлопці, які реально воювали, ну, прирівняти себе, я розумію, учасники там, які в госпіталях, знаходяться за 50 кілометрів, вони отримують учасника бойових дій, при всій повазі до вас, низький вам уклін, но... Причому тут учасник бойових дій до цього? Всі, хто знаходиться навіть на цих блокпостах за 50 кілометрів, можуть, кажуть, а там можуть вбити. В Рівному вбивають за Янтар. Що тепер надавати всім там комусь? Там в Дніпрі гранати рвуться. Так, що тепер надавати комусь всім учасникам бойових дій? Просто це питання, учасник бойових дій, от мозги, я не знаю, хто там це просто це нонсенс. Поки система не поміняється, у нас, ну, з цим буде завжди проблема. У нас слишком она бюрократическая, она слишком неповоротливая, у нас слишком много чиновников, и каждый, естественно, хочет смахнуть свой носик. Ну, хорошо, у нас такое богатое государство, которое готово раздавать преференции вот так вот налево-направо, дважды приехавших с трусами, приехавших, вернувшихся без трусов, всем раздавать. Ну, логика где? На сегодняшний день, как бы я так понимаю, у нас в стране не самое лучшее финансовое материальное положение. Ну, кто-то же должен был бы об этом позаботиться, чтобы хотя бы вот целенаправленно использовать нет, деньги. Я скажу больше. Ресурс. У нас страна очень богатая. Она просто разворованная. Вот поработав в ВЦА, да, в городской власти, угу. Я понимаю, что у нас страна очень богатая и разворованная. Несмотря на то, что у нас
нехватка бюджета, и тем более, ну, бюджет города, ну, что такое бюджет города 6 миллионов? Это копейки, грубо говоря. Mm-hmm. Все равно город пытается что-то делать, что-то жить и так далее, и так далее. Я уже молчу, какие бюджеты у других городов. И если брать, а город это ж не самая большая часть денег, которая приходит. И брать общий государственный уровень, у нас очень богатая страна. У нас прекрасная земля, которая обрабатывается очень много, которая родит очень много. У нас есть промышленность. Ну, понятно, что она там в частных руках и так далее, олигархи, это отдельная песня. Но реально, мы просто разграблены. Вот Кузьма говорил, мы разграблены, я полностью его поддерживаю. Вопрос о земле по УБД, да, вот, который дает. У меня есть дебильное предложение. Почему бы? Ну вот, видя эти срачи, которые поднимаются, там всплескиваются, там в Киеве, под Киевом, мы хотели эту землю, почему нам дают не ту, а вот такую, не такую, а враг вместо там набережной Днепра, там и все такое прочее. Какие-то там союзы ветеранов АТО, там педалируют, там под судами стоят, машут трусами. Почему бы не выдавать участникам АТО землю там, где идет АТО? Во-первых, заселялась бы эта территория. А почему нет? Если ребята мы не имеем права раздавать землю. Вы имеете право полностью все, даже на военный закон. Мы временный орган, мы не имеем права распоряжаться. Если ребята с Западной Украины действительно захотят иметь свой дом, а там дома и не имеют такой возможности, они здесь год-два жили, понравились им здесь леса, озера, девчата, почему бы не дать им здесь землю? Ну, берите здесь и стройтесь. Во-первых, улучшим генофонд Донбасского края, разбавим его. Улучшился уже за эти годы, судя по рождаемости, которая у нас есть в городе. Что, прямо сразу вы шевенюки рождаете? Нет, пока нет. Ну, все равно. Ну, над этим работают. Да, работают усиленно. Зараз таке питання, я б сказав, воно трішечки буде. Шановні глядачі і слухачі, радіо 3ZBFM, Facebook, Дерев'яні щити. У нас ефір не цей, не резиновий, ми можемо багато говорити, просто цей. Ми розуміємо, що цей. Комусь потрібно відірватися, а хтось не може. Ми не можемо затримувати людину. Бо це. Тому ми задавайте свої запитання, поки є можливість така, бо тому що ви не почуєте. Потім я це напишу в друкованому матеріалі, ви скажете, що я брешу, щоб не купили, що це, коли я візьму інтерв'ю Романа. Тому зараз наживо візьміть, запитайте, тоді ви будете знати, що я не збрехав це. І Ященко мене не підкупив. Так що це. Питання, дивіться, з мені, з достовірних, скажімо так, свідчень, одна людина сказала там, каже, Міша, попередь когось там, тільки без, ну, там, без... Без розголосу. Без розголосу. Не дай Боже, не по радіо. Але я думаю, що це, так, ми не будемо робити цього, що на, з боку терористичних республік, це Донецький напрямок, в... Тут в прифронтових територіях, взагалі так звані ці зоні АТО, будуть працювати дівчата, скажімо так, невизначеної поведінки. Ну, офіційно назвемо їх проститутками, так, як воно це з пісні слів не буде викидати. Які, у яких проблеми з здоров'ям? Вони заражені ВІЧ, вони мають гепатити, вони мають різні ці хвороби статеві. І їм, ну це смішно зараз для нас звучить, тобто, але їх там активно вербують. Так, для... це будуть і місцеві представники прекрасної половини, так, і звідти цей, хто будуть, під кого їх, скажімо, будуть вложити, під офіцерів чи під п'яних аватарів, це ще, ну, невідомо. Факт того, що сама така проблема є. Даже ось зараз я передам слово пану Ігорю, пан Ігор розкаже, просто як це був випадок, розкажіть за... Ну, про бригаду не будемо називати, як це було в 15-му році чи в 16-му? Ну, в 16-му році був такий випадок, коли військовий підрозділ, організм звідси вивели на ППД. Після того, як вони там пройшли медичний огляд, виявилося, що 6 хлопців отримали венеричну хворобу. І... Від однієї чувіхи? Від однієї, тобто при співбесіді, да, вияснилося, що від однієї чувіхи. Подзвонили, типу, попередити, там, ой, ви скажіть, там, за нас хлопці прийшли, що отака-то, така-то, треба її ізолювати, там, СБУ, контриків на неї, там. Але коли почали тут цю дівчину шукати, ніхто не знав, звідки вона тут з'явилася і куди вона пощезла.
Тобто реально цю людину не знайшли. І це наштовхнуло на такі думки, що це могла би бути спланована диверсія. Заражений десант. Ні, ну все-таки мінус 6 хлопців, це не жарт. Це просто... А психологічно, коли хлопці повертаються там додому, сім'ї, все таке решта. Ром, тут таке питання, воно дуже просте в мене. Якби реально шукали цих людей, там, за якісь гроші мотивували, чи за те, що Путін лічно буде їх там засос цілувати, їм там мана небесна впаде. І, в Донецьку є база на хворих дівчат з такими проблемами, які зараз знаходяться тут. Ну, теоретично, вона там є? Ну, не називаючи імен, так, які проживають так. Смотрите, ну... це ж диспансеризація, це облік, же, статистика. Да, є поняття медицинської тайни, яке говорить о том, що не имеют права розглашати інформацію і так далі. Хоча, прекрасно знаєш, ті, хто стоять на учеті в вендиспансері, да, вони всі... У нас навіть в місті є такі. И не один человек. И занимаются этим таким фудилом. Да, и занимаются этим делом, потому что, ну что ж... Причина типа, а жить якось надо, это не проходит. Война и секс — это две вещи, которые идут всегда... Вот, адреналин. Ну, если посмотреть всю историю армии и так далее, всегда все вместе. Знаете, коробочка. Поэтому... Я слышал, что... в НАТО есть даже какая-то там специальная программа, проект, когда... на тех территориях, где они находятся, расквартированы войска, вот, то периодически там привозят проверенных, которые не умеют разговаривать. Там, вполне возможно. Ну, потому что вспомнить, если все войны, всегда шел обоз, в обозе всегда были дамы легкого поведения, ну, свои проверенные. Здесь вот сложно, да. Я не знаю насчет вот действительно такой акции, которая... засылать сюда зараженных. 6 миллионов... Тут своих хватает. Ну, Захарченко точно не скажет нам, скажем так, что официально повідомляємо про нас, то просто тут. Пацаны. 6 миллионов бюджета города Краснодара можем пару лямов выделить все-таки на создание такого? 6 это, который должен был быть у нас. У нас его нет. Нет, у нас минус 70%. Пацани, побратими, хлопці ЗСУ, правий сектор, всі батальйони, Нацгвардія, всі, хто цей. Я вас дуже прошу. Якщо вже щось таке вже є. Будьте уважними, обережними. Так, якщо вже щось таке є, ну я розумію, це війна по місяцям, так по році тут знаходимось. Блін, користуйтесь презервативами. Я реально вас прошу, щоб це. Тому що саме образливо, не образливо, коли тебе куля чи снаряд зложив, так тоді ти герой. Ну якщо тебе зложить погана сіпілісна сіперська чувіха. Ну, який ти герой? Як ти повернешся на мирну Україну? Тут ремарочку по поводу пользуйтесь презервативами, не пользуйтесь ими. Потому что это всего лишь видимый обман защиты. Вот. Ну, я более чем в этом... Так, тут для наших наших радиослухачей... Это видимый обман защиты? Это обман? Сейчас, мой знакомый... врач. Радіослухачі Трезуб ФМ. Он сказал, как дальше жить? Затоптать. Вот, пользоваться презервативом все равно, что ходить под дождем в одном лишь зонтике. Босыми ногами. Голова сухая, ноги там мокрые. Миша, куда ты пачечку заныкал уже? Поэтому, если говорить о венерических заболеваниях, ну, лучше вообще это... Тут у нас есть запитание от нашего такого активного слухача Сергій Голтва. Які методи використовує ВЦА Красногорівки для підвищення генофонду свого міста? Ні, тепер понятно, чому вони кажуть, що давай презервативи, да? Ні, так, может, мене неправильно поняли. Я не для того, щоб без них пользоваться. Я в смысле вообще не пользоваться. И услугами тех женщин вообще не пользовался. Ага. Вот, да, в чем ключ. Вот в чем ключ. Так а как же подвищение генофонда места? А это вот есть специально обученные люди дома для этого. А, тоже в ЦА, короче, есть такие обученные люди, я понял. Нет, я говорю дома. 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 Дома обученные люди. Для пана Зидана сообщаю, для того, чтобы повышать рождаемость, мы иногда отключаем свет. Точнее, не мы, эресовцы.
Так, ну а девушек хорошо. Так. Это в перерывах. Что-то на плохих. Это в перерывах, когда водка заканчивается в кране. Так, зараз трішечки перейдемо на це, на негатив. Я думаю, всіх турбує запитання алкоголю в армії. Алкоголю армії. Ви вже сказали, як це з цивільним населенням, так що, скажімо, чорти бухають. А як це на це? Тим більше, що не ведеться війна, скажімо так, хлопці не ведуть активних бойових дій, так як це було колись. І, ну, скажімо так, що зриваються і на наркоту, і на алкоголь. Як з цим, ну, щоб не скривати проблеми, вона є, наскільки це, і як ви з цим боретесь? Боротися з п'янством повинні непосередньо... Командири. Непосередньо командири, да, это раз. Второе. Ну, водка была, есть и будет, пьянство было, есть и будет, от этого мы никуда не денемся. И третий момент, это то, что окопная война, она разлагает дисциплину, разлагает армию колоссально. Опять же, все это проверено на опыте, это еще до нас доказали. Все эти окопные войны, они ни к чему хорошему не приводят. Поэтому, ну, как боремся? Ну, есть ВСП, да, отлавливают... Багато точок красногорівці, які нелегально продають, ну, можливо, які нелегально продають водяру цим солдатам. Ненавистне слово водяру. Трезвенник, як говорив, да? Когда был 14-15 год, пили обычно самогон. Ну, потому что он дешевый и, в принципе, мало кто зарабатывал. Потом, ну, это уже со слов одного из комбат, говорит, подняли зарплату, скотину, начали пить водку. А потом еще раз подняли зарплату, он говорит, ну это вообще уже наглость, говорит, как офицеры начали пить коньяк и виски, ну что это такое? Да, то есть зарплата повышалась, повышалась, и они продолжали пить, только повышали другой напиток. Точки есть, точки продают обычно местным. Военные, если покупают, покупают очень нелегально, и тем более магазины, которые у нас вот есть, ну они уже все нас как-то напуганы, да? О том, чтобы военные... А с местами как можно співпрацювати, чтобы наказать? Кого наказывать? Ну, мы тільки нелегально продаем. Смотри, даже продажа водки, вот чисто юридический момент, продажа водки человеку в военной форме полностью законна. Чуди, все ну, подожди, почему в этом, в Покровске, допустим, в АТБ, в... А вот это повод подать в суд на них. Потому что человек в военной форме. Не продают в военной форме, а здесь, в Карловке, где передок просто вариант. Пожалуйста. Не, понятно. Ну вот смотрите, я вот чисто юридический момент. Человек в форме является таким же гражданином Украины, как любой другой, в форме или без формы. И не продажа ему алкогольного напитка является дискриминацией. И он может подать в суд, и он суд выиграет. Хорошо, вы в Красногоровке местная власть. Вы своим указом вводите не продавать после 2 часов дня, к примеру. Да. Только 2 часа можно, с 12 до 2 часа. Да. Это же не дискриминация? Нет, это режим работы. Это режим работы. Это можно, да. А вот запрет на продажу, это уже дискриминация. У нас законом ограничена продажа спиртных напитков только до 21 года. Все. А все остальное у нас разрешено. То, что у нас есть распоряжение областных там властей и так далее о запрете продажи людям в военной форме, это все незаконный акт. Это я хочу, выполняю, хочу, не выполняю. Поэтому, если говорить о предпринимателях, то даже их наказать, грубо говоря, не за что. Да, можно попрессовать, попугать и так далее. Но проще с ними просто договориться и говорить, что, ребят, хотите спокойно, нормально работать, не надо искать. Вот это вот делать. И все. И точки у нас, ну, большая часть точек нормальных, адекватных, говорят, да, вопросов нет. Есть точки, которые у нас сопротивлялись и которые пришлось очень жестко хлопать. Вы пришли шлях бійця, вы, скажем так, все бачили и труднощі всей войны. 14-15, 16, вже 17 рік. Особисто, як, яким ви вважаєте спосіб, оце, яким ви бачите завершення цієї війни? Ви вважаєте, ось всі, я думаю, згодяться тут зі мною, говорять, так? Наступ, деякі офіцери дуже багато говорять, ну, за штаб цей, цих, що тут от лежать, як я буду їх називати, говорять, що, типа, це неможливо, тому що там, навіть як цей генерал
тупий генерал Нікітенко, як говорив, коли заїжджав, коли він говорив, що це взагалі ми не можемо воювати з Росією, це взагалі бред, як цього тормоза ще тут тривали. Чому? Коли. Бо тому що будуть люди гинути. А ж люди насправді гинуть, хоча ніхто це просто ніхто цьому увагу не продає. Ви як керівник, як воєнний, як ви вважаєте? Ну, ти знаєш, сложний вопрос. Потому что, с одной стороны, если, ну, отдать приказ на наступление, да, то этот приказ должен дать человек, который готов взять на себя ответственность за будущие смерти. Это не так просто. Вот, ну, если человек нормальный, адекватный, да. Ну, его готовить нужно это наступление. Тобто, тогда проще будет взять на себя ответственность. Тобто Порошенко у нас вже по-любому вже неадекватний чувак, тому що він не бере на себе відповідальність за смерть цих десятків тисяч українців. Ну, вопрос сложный. Я зрозумів, я знаю. Однозначно, так, дійсно однозначно. Просто, да, вот я, будучи командиром подразделения, у меня была простая идея, которую, к счастью, удалось выполнить. Это, чтобы не было потерь в моем подразделении. Да, я приложил максимум усилий, чтобы это так и было. У меня два легких 300-х, и то там вот, так царапины. Просто до чого я веду? Я вас переб'ю. Ми зараз спілкуємось з хлопцями, так, розвідка цей, і ми бачимо час від часу, так, це, ми бачимо фото, відеозйомку, так, цей. За час цього літнього перемир'я, так, особисто я можу це з певністю сказати, за час літнього перемир'я. От навіть хлопці, які в зоні працюють в зоні ДАП Донецького аеропорту, так, вони кажуть, де навіть візьмемо, припустимо, там ці піски, так, Вольво центр, це все. Там була, каже, величезна територія там була. Піски. Да. Була піски. Величезна територія, де цей, де ми ходили, і так звана сіра зона. Буквально декілька тижнів назад я побачив фото. Зйомок, де ця сіра зона зараз повністю перерита російськими, вирита російськими окопами, укріплена і цей, що це. Тобто вони, коли так зване перемир'я, нам нічого не можна робити, так? Навіть коли відкривається, каже хлопці, навіть спілкуюсь з хлопцями, так, часто на передовій, каже, вони вільно виносять АЕГС, каже, і відстріляли в нас серед білого дня, пішли. Нам, бо це нам не можна, ну це так, умовно нам не можна, так? Копають, окопи вириті в сірій зоні. Там, де ми колись ходили, можна було замінувати. Ми туди зараз не підемо, тому що там повністю бойові укріплення. Питання. Нам не можна, тому що нам не можна наступати. Вони підсвідомо наступають. Ось так, це важко. Ви кажете, це важко, але все-таки воєнний шлях, воєнним шляхом ми можемо вирішити це питання. Так этот вопрос только так і рішиться. Просто когда наступит и когда появится человек, готовый взять на себя ответственность и готовый будет это сделать. Вот здесь вопрос. Хорошо, а я перефразирую. Если они так капитально вкапываются, значит, может быть, они хотят все-таки поставить здесь какую-то границу? Это их вот возможно. План долгосрочной перспективы развития этого, окончания этого вооруженного противостояния, конфликта? Ну, заморозить его. Заморозить. Просто я кажу, вот приезжают, спілкуюсь я с розвідниками, даже цей, покажут, дивись. Отут Спартак, каже, так, там школа, викопані купоніри, там їхніх 5 танків. Каже, тут заводик, там ще далі, якщо йти по цій лінії, там заводик, Ясновацька розвилка, там цей, там теж, каже, від'їжджають їхні танки, їхня техніка, чуть далі стоїть їхня база, відпрацьовують, каже, це. Ось всі точки позначені. Я кажу, тоді що нам залишається робити? Він каже, важка арта відпрацьовує по цих точках. Це і САУ, і це танки, і інша зброя, так? І цей знешкоджує їхню важку техніку. Ну це лег, це легко на словах. Насправді будуть жертви, так. Але що це, і каже, і тоді наступ, так? Артилерія нормально відкриває вогонь, і тоді наступ. Жертви будуть. Але це ця вся хрень, яка називається АТО, хоча це не АТО війна, закінчиться, так? Ну, логіка. Суп совсем згнів. Его ж не пытаются как-то обезболить, там, подмазать. Его не тянут медленно. Почему? Именно так и делают, когда хотят на этом заработать, да, лишние деньги. О, нанести. Олег, мы максимум. Будем вам спасать этот зуб. Да, да, да. Прекрасно понимаешь, его придется удалить. Вот. Каждый визит деньги, потом в конце концов, ну...
Не да, получилось. Не да. получилось. Тобто зараз йде промивка грошей, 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 прокрутка, крадіжка і... Ну, я, по-моєму... Так, я думаю, зрозуміло, щоб не назвати це, речі це іменами. Ні для кого не секрет, що тут деньги. Так, тобто, шановні глядачі, радіослухачі 3ZBFM, радіоканал, медіаканал «Дерев'яні щити», Facebook, так. Так, в нас в програмі, із нашої програми Ран Коржо, так, заступник керівника цивільно-міської адміністрації міста Красногорівка. У нас буквально ще, у нас же півтора години ми вже розмовляємо, а час таке враження, що 10 хвилин. Ще такою увлекся. Так, да? Що 10 хвилин. Будь ласка, якщо в когось є запитання, якщо є цей, щоб ми будемо завершувати наш ефір, тому що я кажу, це напридати не хочемо кожного свої справи і хочемо, щоб ви з нами побули. Тому після ефіру, як завжди, слухайте нашу прекрасну музику, наш супер-рок, наші побажання, наші новини, як бути, як буде. І аналізуйте наш виступ. Є запитання? Найн. Найн. Ні, ну є запитання тут одне, чи... Только не от Голтва, я прошу. Ні, він уже самоустранився. Чи були випадки труня самогоном? Я думаю, це адміністрація вряд ли це знає. Ну, як це? Проблеми адміністрації які? Я знаю в місті більшу частину всіх ідіотів. Потому что приходится с ними очень часто сталкиваться, там неблагополучно и так далее, и так далее. Хороших, нормальных людей я знаю мало. Вот, поэтому по поводу отруения. Да, были случаи зафиксированы. Вот, не пейте якісний самогон, чи просто щось підмішували? Вот. Ну, это было давно, то есть вот за 17-й и 16-й, ну там начало 16-го было еще такое. Не, ну уже когда вони п'ють віскарі, які там самогон. Ром, заключение... Наши передачки, может быть, пока еще пару вопросиков там один-два и родится. Наше радио слышит Красногоровка. Слушает или не слушает, я не знаю, но распространение радиосигнала туда есть. 97,5. Пару слов для жителей Красногоровки, Мар'янки. Донецька. От представителя військовой цивильной администрации. А для многих это говорит Украина. Ну, они так отождествляют, по крайней мере, как вот нам вот Украина сказала там т-т-т-т-т-т. То есть такое. Может, каких-то пару слов там есть, что сказать, я думаю, всегда. А, может быть, даже не сказать, а пожелать. Особенно вот Красногоровка, Маринка, Авдеевка, да, города, которые стоят на линии соприкосновения, в которых постоянно идут боевые действия. Просто пожелать... верить в лучшее светлое, которое все-таки наступит. И не поддаваться на провокации, на вот эти вот лозунги «все пропало», «нас сливают» и так далее. Нас не сливают, мы пытаемся, мы боремся, и у нас есть большое желание сделать Красногоровку как город-образец. В котором можно, несмотря на отсутствие бюджета, там, поддержек и так далее, можно делать хорошие, нужные, важные вещи, а не красть бюджет, как это большей частью у нас принято. Да, принято. И робите. А реально жить так, как это можно делать, да, показать. Поэтому держитесь, крепитесь. И мы будем так же. Так, шановні радіослухачі, і не шановні теж глядачі у Фейсбук, на цьому ми будемо закінчувати наш ефір. Нагадаю, що це проект «Живемо на війні», радіо 3ZBFM, дерев'яні щити. Нагадаю, що те, як ми знаходимося тут, недалеко від передової, ми з технічних причин ми не можемо вам сказати, коли саме вийде наш наступний ефір. Тому просто слідкуйте за нами в Фейсбук і на радіо, ми будемо вам повідомляти, там, чи зранку, чи напередодні. Тому що, припустимо, якщо покликати якогось солдата, ми скажемо, завтра ось такий-то хлопець прийде до нас на ефір. Тут раз командири йому заборонили приїзд, і ми... Або якась ситуація, так, якась ситуація військова, так. Тому я кажу, ми самі знаходимося на голці, тому ми не можемо вам нічого... Але слідкуйте за нами, тому що вже є попередня домовленість, ще раз наголошую, з дівчинкою, яка з Донбасу, яка пройшла...
яка була учасником гри «Синій кіт», зареєстрована у дебільних контактах, яка хотіла покінчити життя самогубством, але вона вийшла з цього стану. Зараз нею все, слава Богу, гаразд, вона навчається в коледжі, і вона скоро буде учасником нашої програми, вона розкаже, як боротись. Це особливо стосується батьків, у яких діти-підлітки. Слідкуйте за нами, і ми розкажемо, які признаки дітей цих, які займаються самогубством, хочуть покінчити життя самогубством. І це. Також у нас будуть хлопці, розвідники, які зіткнулися з проблемами відкривання вогню, так, і їх за це хотіли заарештувати. Це і наша так звана контррозвідка пред'являла їм, сказала, типу, зачем ви війну розв'язуєте. Тому будьте з нами, в нас завжди неординарні гості, та як цей. До речі, ви можете залишати в кінці програми і наступних цей, ми з паном Романом завжди на зв'язку, ви можете задавати питання. Можливо, хтось боїться, нагадаємо, пан Роман є в Фейсбук, так, цей. Будь ласка, можливо, то пану Ігорю Ященко, чи Андрію Білонову, чи, наприклад, мені написати в приватні повідомлення, і ми передамо Роману, хто боїться, так, не хоче світитись. Можливо, хтось знає про які проблеми у Красногорівці, так, про якісь підпільні, щось там незаконне, корупційне, вибачаюсь. Тому просто зв'яжіться з нами, і ми все це пану Роману передамо, і, ну, не знаю, чи буде це вирішено, але хоча буде розглянуто. Хто боїться офіційно в прямому ефірі говорити про якусь проблему. Ще раз називаю, що з нами був пан Роман Коржов, заступник керівника цивільно-військової адміністрації міста Красногорівка. Так, сейф. Ігор Ященко, Андрій Білоног, медекс, вільна доля. І Міша Ухман. Непривершений Міша Ухман. Всім доброго вечора, всім спокійної ночі, мирного неба. Будьмо українцями, а не вишиванюками і там іншими цими. Слава Україні! Просто будьмо. Героям слава! Від себе особисто хочу ще подякувати за ефір і маленька ремарка. Прокаса студії. Подивіться уважно сюди. Оце обличчя влади. І я хочу, щоб такі обличчя влади ми бачили всюди, у всіх містах, у всіх селах. Тоді все в нас буде Україна, все буде дуже чітко. Рукошльопки. Рукошльопки. Так.